Так, ну і прецедентне рішення міжнародного кримінального суду там видали ордер на арешт російських командувачів за атаки на енергетичну інфраструктуру України. Йдеться про командувачів дальньої авіації та чорноморського флоту РФ, генералів Сергія Кобилаша і Віктора Соколова. Їх підозрюють зокрема в причетності до ударів по українським цивільним та енергетичним об'єктам в період з 10 жовтня 2022 року до щонайменше 9 березня 2023 Про деталі цього рішення з генеральним прокурором Андрієм Костіним поспілку. Спілкувалася наша кореспондентка Карина Подленко. Вітаю пане Андрію. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка позиція офісу генпрокурора щодо цієї справи? І чи можна вважати це рішення міжнародного кримінального суду прецедентом? Ну, по перше, ми щиро вітаємо такий результат наших партнерів без перебільшення. Це наш спільний результат. Тому що ми тісно співпрацювали щодо цієї справи, надавали докази та інформацію. І я дякую всім завдяки кому цей результат став важливим Прокурору МКС Каріму Хану, всій команді його офісу, українським прокурорам та слідчим служби безпеки та національної поліції, усім державним інституціям, які допомагали нам в зборі доказів, всім партнерам, які нас підтримують, і ви праві це прецеденту в багатьох вимірах і на багатьох рівнях. Ну, по перше, це перший ордер на арешт за злочини проти людяності у справах щодо України. Це означає, що слідство встановило, що у цій справі є командна вертикаль, є план і є умисел щодо цих систематичних атак на нашу інфраструктуру. Ці командувачі е, окупаційних військ чинили атаки на українські енергетичні об'єкти з усвідомленням, що буде завдана шкода цивільним, що можуть загинути люди. І не лише безпосередньо від ракет, а й від наслідків, приміром вимкнення світла і опалення у лікарнях. Ще один аспект це те, що вперше командуючих російської армії такого високого рангу фактично оголосили підозрюваними у вчиненні масштабних воєнних злочинів, і це також прецедент швидкого реагування міжнародних механізмів правосуддя, другий, після ордеру на арешт Путіна, якому передували лише 5 місяців нашої співпраці. Тобто це сигнал для всіх українців, що ми спільно з усім цивілізованим світом прагнемо притягнути Росію до відповідальності вже зараз, під час війни, і це прецедент, який вказує на те, що світ не залишить злочини Росії безкарним. Що означає цей ордер? Які країни тепер стали закритими для фігурантів цієї справи, і який сигнал отримує Росія? Ну, це всі країни-учасниці Римського статуту. Наразі таких країн 124, які не тільки підписали, але й ратифікували Римський статут. Вони мають зобов'язання заарештувати підозрюваних і направити їх до ГАГи для участі в судовому засіданні міжнародного кримінального суду, і це не лише країни заходу, це, це країни практично які розташовані на всіх континентах. Тобто зараз ці е, командувачі вони не зможуть сховатися в 124 країнах світу. Власне щодо світових демократій, який сигнал з цим отримали вони? Я думаю, що це сигнал не не, не тільки для світових демократій, це сигнал для усього цивілізованого світу, що міжнародне правосуддя є е, дієвим і є рішучим в. Намагання притягнути до відповідальності всіх, хто скоїє не тільки воєнні злочини, але й злочини проти людяності, і це сигнал того, що міжнародне правосуддя діє швидко. Тому дуже важлива наша щоденна співпраця з командою міжнародного кримінального суду, тому що саме завдяки цій унікальній співпраці, унікальній дійсно, тому що такого рівня взаємодії ще не було між державами та міжнародним кримінальним судом, який демонструє саме Україна в співпраці з МКС, Незважаючи на те, до якого рівня належить чи то. Військовослужбовці, чи то політичні політичні діячі, чи то державні службовці будь-якої країни, якщо вони скоюють міжнародні злочини, то є міжнародний інструмент, який може притягнути їх до відповідальності. Власне, ви також зазначали, що міжнародний кримінальний суд таке рішення щодо російських воєнних посадовців ухвалив вперше. Чи розраховуємо ми на те, що це стане таким стартом для інших справ? Ну ви знаєте, ми вже про це публічно заявляли з прокурором міжнародного кримінального суду. Ми маємо відповідні робочі групи, які займаються розслідуванням по деяких. Злочинах і по деяких напрямах ми не можемо коментувати відповідно наші плани і наміри. Тому я думаю, що результат нашої спації бачить і українці, бачать і весь цивілізований світ. Тому чекайте, дочекайтеся до завершення нашої роботи по певних напрямах і по певних кримінальних провадженнях, і весь світ побачить її результати. Обов'язково будемо чекати. Зокрема, також у вересні минулого року в Києві розпочав роботу польовий офіс міжнародного кримінального суду. Чи зіграв факт присутності і можливості міжнародних фахівців оцінити на місці масштаби злочинів Росії вагому роль у прийнятті цього рішення про ордер? Я впевнений в тому, що відкриття офісу міжнародного кримінального суду в Києві посилено на нашу взаємодію. Практично зараз ми можемо співпрацювати в щоденному режимі, і це надає можливість для більш швидкого обміну інформацією, передачі доказів з нашого боку. З початку року ми також здійснили декілька поїздок. Хочу зазначити одну з них, яка була публічною. Це поїздка до е, місця скоєне скоєння е, одного з найш, найстрашних воєнних злочинів. Це вбивство наших цивільних в селищі Гроза на Харківщині, і е, в напряму розслідування цієї справи ми також співпрацюємо з командою міжнародного кримінального суду. Тому е, хочу також зазначити, що Безпрецедентно швидко польовий офіс МКС в Києві розпочав свою роботу, тому що тільки наприкінці березня в ГАЗі нами було підписано угоду з міжнародним кримінальним судом про відкриття цього офісу. А вже в вересні цей офіс був відкритий і він є повністю облаштований для щоденної роботи. Тому це скажімо так, прагнення наших партнерів з міжнародного кримінального суду забезпечувати правосуддя саме зараз, воно об'єднує нас в наших зусиллях, і результат цієї співпраці ви бачите, і українці, і весь цивілізований світ бачить вже сьогодні, коли може відбутися власне затримання і суд. Знаєте, це дуже питання, на яке я дуже часто відповідаю, коли і як. Хочу зазначити, що наша справа, справа слідчих та прокурорів не намагатися вгадати, коли відбудеться суд, адже за чинними нормами Римського статуту підозрювані повинні особисто постати перед міжнародним кримінальним судом тобто їх затримання та початок судового розгляду це. Питання міжнародного кримінального суду та країн-учасниць Римського статуту наша справа робити все, аби підготуватися до судового процесу, коли б він не відбувся. Я хочу нагадати, що на початку роботи міжнародного трибуналу про Югославії, на початку 90-х, мало хто міг уявити, в тому числі ті, хто тоді працювали як слідчі та прокурори цього трибуналу, мало хто мог міг тоді уявити, що Такі люди, як Мілошевич та інші, постануть перед судом, перед трибуналом. Але це історичний факт. Прийшов час, і вони постали перед міжнародним трибуналом. Тому прогнози це невдячна справа. Ми робимо все від нас залежне, щоб бути готовими переслідувати російських злочинців у судах тоді, коли виникне така можливість. Дякую, дуже дякую вам.